4-5 ранку ми почули взриви, які були в Василькові, і бомбили ракетами аеродром. І ми зрозуміли, що відбулося. Це, звісно, було дуже жахливо. Ми почали відразу молитися з дружиною, почали дивитися чати, пастори всі почали писати, що у всіх містах, в Броварах, там бомблять. В цей час, коли ми зрозуміли, що почалась війна, це було жахіття. Насправді, це такий був стан, коли 3 дні не було апетиту, 3 дні отут щось стоїть, і ти не знаєш, от з чого починати. Ми ще з цим не зіштовхувалися. Навіть моя дружина Ліна, коли нас запитували, то що, коли ви вже будете евакуватись, то вона говорила, ми тільки останні, коли всі уїдуть, тоді ми уїдемо. Тут моя церква, і, як говориться, капітан останній має залишити корабель. Тому навіть думки такої не було. Ми почали думати сім'єю, що ми можемо зробити, щоб допомогти людям. Я зрозумів, що в першу чергу ми повинні говорити із сім'ями, де є діти, для того, щоб вони могли евакуюватися. І почалося з того, що ми просто шукали маршрути, куди можна виїхати безпечно і куди. І своїми машинами ми відправляли сім'ї із нашої громади. Мені дзвонить один із пасторів, Володимир Самоденко, це друг мій, і говорить, слухай, в мене є знайомий із Ірпеня, в нього є в Боярці автобус, але в нього нема водія. А в Ірпені є діти в будинку, яких потрібно евакуювати. І я почав думати, хто може бути водієм, і в мене якраз в церкві була людина, яка хотіла евакуювати свою сім'ю. І я поговорив з ним, він говорить, я готовий сісти за руль. І цікаво, що цей водій, він до сьогодні їздив в моїй команді. Ми отримали від цієї людини 3 автобуса, ми посадили своїх водіїв, і ми просто їздимо цими автобусами. Наші друзі звернулись до своїх родичів в Швейцарії, і ми навіть не очікували, коли нам подзвонили і сказали, ми вам женемо 2 автобуси, наповнені продуктами, наповнені всім необхідним, що потрібно було саме от на початку нашої діяльності. І це був, це було дуже велике чудо, і це була відповідь знову на молитву, коли ти просиш, ти молишся, а завтра вже відповідь. Коли люди почали евакуюватися, і зрозуміло, в мене в голові було, саме головне – це людина. Тому що ця позиція, вона дійсно дуже важлива. Людське життя, воно найважливіше. І дзвонить людина, сусідка тих людей, яких ми евакуювали, і каже, ви зможете нам допомогти? Ми говоримо, да. Але в мене 2 собачки і 4 котика. Це з однієї сторони було смішно, а з другої сторони я розумів, ну котики і собачки – це ж теж живі существа, їх треба евакуювати. Але ми розуміли, що в нас часто нема місця навіть для людей. У нас були такі обставини, коли, і дуже багато таких було обставин, коли на одне місце сиділо 3 людей. Транспорту катастрофічно не вистачало. І цей бус, в якому 8 місць для пасажирів, він брав до 22 людей. І було навіть один раз 26. А бус, в якому 18 місць, там сиділи 38. Коли ми зрозуміли вчора, що в нас відкривається відразу 3 маршрути одночасно. Чернігів, який дуже потребує в їжі, Буча, Ірпінь, закритий через окупацію, Сумщина. Ми зрозуміли, що нам просто дуже потрібні продукти, а зараз вони на складах просто закінчуються. І вчора вечором ми почали дуже активно про це молитися, сьогодні. Дзвонить людина. Ми з нею раніше зізванювалися, але сьогодні він дзвонить і говорить, слухай, завезли продукти, сьогодні можна загрузитися. Моя племінниця, вона завідує в цьому фонді. І сьогодні ми загружаємо 5 автобусів під зав'язку.
Це таке чудо було. Просто от нам якраз на завтра це потрібно, на післязавтра. Нам треба завтра на Бучу, нам треба завтра на Чернігів. І в них якраз цілеспрямовано на ці точки, на ці напрямки. Ми попросили у Бога, і він просто відразу посилає ангела. Я вважаю, що цей чоловік – це ангел, який подзвонив і дав таку відповідь. На сьогоднішній день Господь благословив евакуювати близько 2000 людей. Є такі люди, які просто дзвонять, пишуть і говорять, ви спасли всю сім'ю. Ми говоримо, це не ми спасли, це Бог послав вам ангела, тому що зрозуміло, що Бог просто створив такі обставини для цих людей. Ми бачили людей, яких ми конкретно одного разу зустрічали тут в своїй громаді, тому що тут у нас був пункт обігріву і пункт, де ми ложили людей на ніч і кормили їх, і вони їхали далі. І просто люди приїжджали сюди і сідали, і плакали. І це дуже вдохновляє. Ти бачиш Бога в оцих всіх обставинах, в своєму служінні, в служінні людей, коли Бог сам об'єднує служіння людям. Якщо Бог за нас, то хто проти нас?